200 мільйонів гривень заборгувала населення обласного центру за централізоване опалення та гарячу воду комунальному підприємству «Хмельницьктеплокомуненерго». Про це Суспільному розповіла заступниця директора підприємства Світлана Остапюк. За її словами, найбільший борг – 150 тисяч гривень. Загалом підприємство надає комунальні послуги 74 тисячам споживачів у Хмельницькому. Якщо проаналізувати заборгованість, то 90% споживачів своєчасно сплачують за послуги. І лише 10% – це є боржниками підприємства. Відсоток оплати споживачами за 2023 рік в нас склав 98%. Якщо порівняти з 2022 роком, там була оплата 91%. Так як є категорія боржників, то ми вимушені здійснювати заходи впливу на цих боржників. Ми повідомляємо щомісячно боржників про суму боргу. Працює автодозвон з боргами від 2 місяців. Працює автодозвон. Також укладений договір з підприємством, яке надсилає смс-повідомлення боржникам про суми боргу. Подаємо до суду боржників. Зараз є таке, що виконавча служба блокує банківські картки і по банківським карткам стягує заборгованість. На жаль, ми не можемо відключати своїх споживачів від централізованого опалення, це заборонено законодавством, але пеню можемо нараховувати. Вже починаючи з березня, можемо розглядати можливість нарахування пені споживачам, які не своєчасно сплачують. Нагадаю, на початку року в Україні знову дозволили відключати світло, газ та воду за борги. Кабмін скасував мораторії, які у 2022-му запровадили у зв'язку з повномасштабним вторгненням Росії.